За третє місце у благодійному турнірі змагалися команди «Агроконтинент» та «Колесоцентр». Із результатом 7-3 переміг «Агроконтинент» – команда з села Верхня Терса Пологівського району. Через активні бойові дії у місті Гуляйполі гравці команди перебралися до Запоріжжя. Тут і тренуються, каже їхній наставник Юрій Давиденко. Виборолили третє місце. Так що це для нас успіх, дуже великий успіх. Це благодійний турнір в честь Збройних сил України, ми його піддержали. Що ми могли виділити, ми виділили. У нас Гуляйполі, свій зал. Ми там тренувалися і ми з 2016 року участвуємо в обласних змаганнях. Я можу сказати, що ще КСК стоїть, вокруг КСК вже нема нічого. Там рядом заводи, ото в завод міни прилітають там. Нагадаємо, розпочався благодійний турнір з футзалу 29 квітня. Участь взяли 16 команд. За перемогу у фіналі боролися «Запоріжпромгруп» та «Кузя». У першому таймі жодній не вдалося забити гол. Але на 11-й секунді другого тайму команда «Кузя» забила м'яч у ворота. Матч завершився з результатом 4-2 на користь підлеглих тренера Євгена Рогачова, команди «Кузя». Це дуже складна перемога. Ну, фінали легкими не бувають, тим паче з такою командою, як ЗП-груп. Дуже сильно хороша кваліфікована команда. Фінал був дуже напряжений, тяжела гра, 2-0 виігрували, потім там буквально за 30 секунд 2-2. До останніх секунд все рішалось взагалі. Ну, було дуже складно вийти після перерыва. Практично півтора місяця ми нічим не займалися, тому що по известным всем причинам. Спасибо большое, во-первых, ребятам, которые защищают нашу страну. Очень хочется им помочь тоже, поскольку мы можем помогать там только, в принципе, финансово, гуманитарно. То, что мы можем проводить такие турниры, это в первую очередь спасибо им. Поддержка, я думаю, наша тоже им немаловажна. Мы купили, сейчас парни попросили двигатель на «Газель». До этого мы покупали роутеры, усилители, антенны для связи им, бронежилеты, разгрузки. Очень много было помощи по энергетическим напиткам, которые им очень нужны. Каждая команда вносила сумму, которую она считала возможной, нужной. Никаких взносов не было, потому что весь турнир оплачен компанией «Мангал». Компания «Мангал» еще добавит денег, и мы, скорее всего, приобретем им УАЗик военный, который им сейчас очень нужен. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.